Не радила б дуже пристально голодними дивитися наше наступне інтерв'ю, тому що те, що ми зараз з Максимом бачимо перед собою, викликає такі слюнки смакоти, вже не можна втриматися. Сьогодні ми поговоримо з нашою ранковою гостею про хліб, про його традиції. І до нашої студії завітала Оксана Барабаш. Доброго ранку! Доброго ранку! Раді, що ви завітали. Доброго ранку! Ще й з таким смаколиком, з таким ароматом, я скажу вам так, це, по-перше, незаконно. Незаконно робити це зранку, коли ми поснідали трішки, можна сказати так. Ми можемо частуватися вже. Серйозно? Так. Просто дивіться, прийнято вважати українців хлібною нацією. Ви розділяєте цю думку чи ні? Так, хліб – це п'ята стихія. Хліб – всьому голова. О, так. Хліб містить все, що є на землі як матерія. Так. І енергія людини, яка готує як дух – це любов, яку вкладає жінка або той пекар, хто готує. Хто готує, той керує. Так. Тому хліб вміщає все. І воду, ну це як основа, яка знає про вічність, і зерно, яке пам'ятає все, все, і цей хліб, який ви зараз бачите, він на житній заквасці, яка з пророщеного жита. Тобто не просто з борошна, а з пророщеного жита. Ось цей хліб, він з зерен, які забуті і сьогодні відновлюються, і я їх досліджую, це амарант. Ага. Це спельта. Амарант – це чоловіча сила. Ячмінь – це чоловіча сила. А спельта, пшениця – це жіноча, гнучка енергія. І от ви тримаєте це. Це що? Ядро конопель. Ух ти! Мудрість нашої землі, сила, здоров'я і жінки, і це безпечна їжа. Тут, якщо говорити по складу і чому я додаю ядро конопель саме до приготування хліба, не завжди, але коли мені потрібна жирність. Тому що насіння, ядро конопель, воно містить саме ті жири, які нам потрібно. Там багато амінокислот, там багато вітамінів і мікроелементів для імунітету, для здоров'я. Ви сказали, що кожні ось ці зернятка, вони притаманні їм є певні властивості, жіночі, чоловічі. Да. Тобто, виходить, коли ми готуємо хліб, ми можемо вкладати або жіночу енергію, або чоловік може випікати і вкладати чоловічу. Так, так. Ух ти. Я цим займаюся плідно з 2007 року. Фактично, в мене зараз є проект, який я назвала «Природня кухня». І я кажу, що я провідник у смачне життя. Наше життя. Натуральне. Дивіться, є їжа і наша територія. І повернути знання про дикі рослини, про наші зерна – це велика сила. Бо тому що ми через ці зерна можемо повернути саме імунітет, коди природи. Я кажу, що я знаю коди до природи через природу, яка довкола нас. І завдяки тому, коли ти підбереш своє зерно і ти приготуєш свій хліб, чи млинець, чи просто навіть кашу, ти можеш пробудити знання про себе. Хто ти? Так, цікаво. Дивіться, одразу неочікувано. Одразу запитання. Якщо хліб може робити такі з нами речі, давайте спробуємо розібратися. От, наприклад, я дівчина, я тримаю два види зерна. З якого зерна підійде мені хліб, який допоможе? З пшона, правильно? Так. Так, ага. А якщо я все ж таки спробую, це ячмінь, правильно? Так. З ячменю все ж таки, якщо я захочу потім з'їсти хліб, це ніяк мені не нашкодить, не вторгнеться в мене чоловіча енергія хлібу? Ми можемо мудро управляти простором через їжу. Тому що жінка іноді має бути сильна, свідома, зосереджена і в дисципліні зробити багато справ. І коли підписувати контракти, чи приймати якісь рішення, чи мати, навіть вести передачу, ти маєш бути в свідомості, в ясності. То коли 50 на 50 жіноче і чоловіче, ти в коннекті з собою. Так. Якщо тобі треба бути ще більш сильнішою, то ти береш амарант і ячмінь. Ух, саме головне, щоб тобі було по запаху і по відчуттям смаку, коли ти жуєш, смачно. Найперший секрет, коли ця їжа стає результатом здоров'я, тобі смачно. Клас. Тобто зерно потрібно обирати саме орієнтуючись на запах. Запах та смак. І якщо ми можемо так, по смаку, комусь гречка зовсім не подобається. І якщо ми говоримо про гречаний хліб, і сьогодні питання з хлібом, які піднімаються, що з білого борошна погано готувати, що біле борошно складно переварюється, є алергія на біле борошно, то можна взяти гречку і воду. І це два продукти, з яких я можу за дві доби зробити самоферментований хліб,
Тобто процеси природнього бродіння, які не потребують ні дріжджів, ні закваски, ні соди. Тобто ви активуєте просто гречку. Я беру гречку, так. А гречка, вона інь-янь, унісекс. Гречка. І чоловікам, і жінкам. Так. І діткам, і дорослим, і хворим, і здоровим, всім. Тому гречаний хліб, так. Він особливий. Ну, гречка, яка жарена, вона має запах. Біла гречка не має такого запаху. Але коли ми беремо структуру звичайного хліба, до якого ми звикли, то гречка щільніша, але за смаком вона нейтральна. І тоді, от те, що ти тримаєш в руках, це коріандр. Я додаю трави, я додаю спеції, щоб до кожного зерна ще додати можливість переварювати. Тобто є зерна, але щоб їх переварити, нам потрібна допомога. В допомогу стає чиста вода, якщо це чиста вода, коли ми готуємо без молока, коли ми готуємо без яєць. І в допомогу нам стає саме от наші продукти – це укроп, дуже добре, і зерна, і водичка укропна, і коріандр. Я коріандр люблю, тому що він антидепресант. Тобто це у нас додаток, що таке? Так? Так. Оце я принесла, в нас ось цей хліб перший, так. Який я сьогодні в досвіда пекла. Вау, навіть зранку? Попробуй, він теплий. Клас! А почекайте, і скільки годин ви ось пекли, що встигли, і нараховий ефір? Він стояв ніч. Я закваску завожу, і в мене закваска стоїть 2-3 години в залежності від температури. Коли літом вона бродить, процеси ферментації йдуть швидше, від температури, від кількості і вологи, і сонця, і як процес тишини чи голосного простору на кухні. І замішую тісто, і якщо ми беремо через холодильник, довга ферментація дає дуже гарну структуру хліба. І є таке розуміння дозрівання хліба, тоді цей хліб не буде тобі безпечний. Я за безпечність, я за смак. І другий хліб, який я прикрашала, цей хліб вмістить собі солод. Тобто ми говоримо, що тут дикороси, і ви питалися, що це. Так, ось це. Я, якщо правильно розумію, то хліб можна вживати ось цією зеленню. Це на основу пішла зелень. Оцю зелень я всю перебила, і я додала її на основу. Потім перебила зерна, додала зерна, закваску. Якщо б гарно бродили і щоб був гарний смак, я ще додаю ложечку меду. Бо якщо мед, то він заквасці дає давати нам більші пори, структуру. А який мед повинен бути, щоб додати? Натуральний, домашній. Натуральний, я домашній, знаю, але там чи є якісь, ну, можливо, рекомендації саме по сорту? Там гречаний, закація? Гречаний буде придавати певний запах. Я люблю липу, я люблю акацію. Вони для мене, ну, липа – моє дерево. Я, відповідно, ще до природи, до кожної людини кажу, підбери своє. Ось дикороси ти можеш підібрати і додававши навіть не до хлібу, а просто до салату. А їх можна так само, як шпинат, тушкувати. Їх можна робити ранкову яєшню, можна додавати до будь-якого салату. Що роблять ці дикороси? Я от зібрала, тут в мене лобода. З лободи колись пекли хліб. З лободи млинці, просто цільнозернове борошно, вода і лобода – це дуже смачно. Це ситно і природньо, тому що в диких рослинах, знову ж, є імунітет. Є ось ця зелень, яка, таке слово, не зіпсована добрими ви. як би так сказати, тендітно. Ну, давай так і було. Так. Ну, це ж тому правда. Дика природа, навіть якщо я збираю її в парку, а я живу на Берестейській біля парку Нивки, і просто витримати 30 хвилин в воді чистій, і ти можеш додавати до столу. В мене тут є кропива, і якщо ми говоримо, що за кожним зерном є інформація, за кожною рослиною, тобто є дух і є інформація, яку знають травники, яку знають там люди, коли підбирають лікувати. Пані Оксана, а ось це, я до нього першого потягнувся. Зараз розкажу. Сила чоловіча, явний розум, розвиток шишковидної залози і відкриття гіпофізу. Це сила, це щириця, це амарант. І коли ми знаємо, на який орган ще наші рослини впливають, ми можемо нашим всім органам, нашому тілу бути здоровим. Я хотіла сказати, що кропива забирає жалість, а амарант або щириця відкриває сонце в тобі, відкриває ясність і відкриває силу світити, бути собою.
Боже, як це чудово. Тобто виходить, що все не просто так. Так, а це ось співпало. Це мокриця, гарна дівиця. Вау. Вона дівчатам дає гладку шкіру, вона дає дуже гарне бачення. Її і лікують очі, і можна просто капати. Але коли ми споживаємо так, це безпечно можна їсти. Я хотів запитати, так, тому не буду перебувати. Це можна безпечно. Це дуже люблять дітки, це дуже люблять тварини. І мокриця, вона нагадує щавель. Мокриці можна їсти без. Безпечно. Дивіться, я не як травник рекомендую, а я за пошук нашої їжі. Тобто це їжа, це не ліки, це їжа. І коли ти з'їдаєш 3-4 листочки, так як петрушки, так як іншої зелені ти додаєш, але користь ти отримуєш в рази більшу. Дивіться, ось мені цікаво, ми взагалі поговорили про той момент, що знайти свій хліб, щоб зробити з тим правильну енергію, з правильних зерен. Але мені цікаво, тобто потрібно, наприклад, перед роботою мені, так, зранку з'їсти, там, наприклад, скибочку хліба. Чогось як це правильно, вживання хліба, щоб воно все ж таки і допомагало мені, і не де в пока не відкладалося все ж таки. Коли ти знаходиш свою їжу, вона не відкладається ніде. І я за те, що в кожного індивідуально є коди відповідно до твого роду, відповідно, де душа народилася, до території. І є традиційна їжа. І є традиційна їжа саме твоя, індивідуальна. І от підібрати ці продукти, так як я досліджую вже себе і своїх дітей, я маю двох дорослих дітей, і коли передаєш ці коди, можливість, підбирається та їжа, яка смачна, якої з'їдаєш стільки, скільки тобі потрібно. Угу. І саме головне, задовільняєш потреби здоров'я. Я за новий підхід до кожного, коли ти знаєш свою їжу сезону, своєї території, традиції роду, де іноді, якщо там робили голубці, і за голубцями стоїть велика любов, і тобі кажуть, це шкідливо, а ти робиш там, наприклад, ти не споживаєш м'яса, і ти робиш голубці з липового листя з кропивою, з пшона. Вже як звучить смачно, смачно. Звучить. Це, знаєте, правда, зранку можна і поснідати такими розмовами. Так. Я хотів би дізнатися, як можна дізнатися ось цей свій код? Індивідуальна консультація, індивідуальний підбір, я цим надаю, ну, тобто, такі послуги я надаю. В мене є зерна, в мене є трава, і якщо, наприклад, сезон зелені, то ми підбираємо саме, коли ти куштуєш, і саме головне, відчути, що з тобою. Дивися, в тебе і в мене є ось ця інтуїтивна бажання взяти щось і скуштувати. І якщо в тебе зразу закриваються очі, солодка слюна, і тобі добре, це перший признак, це твоя їжа. Ага. Але є сезон і вік, і робота, так, і те, з ким ти живеш. Тому ти насичуєш частину своєї енергії амарантом, і ти вже сильний дуже. І тобі вже не треба перти простір. І ти кажеш, я тепер спробую інші продукти. Тобто, відповідно до сезону, в тебе є підбір продуктів, які ти їсиш. Ну, от я скажу, що зараз багато часу я не споживаю з певних причин, тому що я зрозуміла, мені після баклажанів погано, мені після помідорів погано, і після якихось продуктів точно так само, що я пшеничне борошно менше споживаю, я маю полбу, я маю якісь зерна, які в мене засвоюються. Тобто мені після споживання такого хліба легко. Найкращий тестер, коли так, тобі смачно, і коли після того, коли ти споживаєш, тобі добре. Немає в тебе важкості. Нема важкості, сонливості. Коли в тебе сонливість, значить це не твоя їжа. Ще є один момент. Цікаво. Для хліба, для дівчат, для чоловіків одне споживання – і засвоєння, так, біохімія інша, а для дівчат по-іншому. І коли ти ще розумієш, який вік перехід в тебе в гормональному сенсі, то хліб, який ми говоримо сьогодні як хліб, варто підсушити. Не їсти свіжим. Або, як я зараз, розуміючи свій вік, розуміючи сезон мудрості попереду. І для всіх? Сезон мудрості попереду. Ну, коли вже за. Ні, Таран, то жіноча історія. Ні, дивися, жіноча історія. Є 7 років, є 14 років, є коли 21 і до 45, коли в тебе все переварюється, тоді ти можеш їсти хліб. Якщо ми кажемо про старших, і коли є хворі, і коли є хвороби, то краще не їсти хліб, а взяти цільнозернове борошно і воду, і дрібку солі, і зробити типа лянички, або просто млинці на сковорідці. Вау. Але не до
додавати не соди, не закваски, щоб не було процесів бродіння. Бо твій кишківник слабкий, і він не зможе хліб переварити. А хлопцям можна їсти хліб. А нам універсально, наскільки я розумію. У нас взагалі життя легше. Саме головне дивитися, ти хочеш кислий хліб, який з жита? Так. Ну, от дуже кажуть, що житній хліб на столі України – це, правда, як сила за моєї родини. Але іноді, якщо в тебе кислотність і недобре працює шлунок, то тобі треба їсти тільки пшеничний, або тільки гречаний, або ячмінний. А вже житній тобі не підходить. От, тому, до речі, житній не подобається. От коли ти їсиш і в тебе гіркота, і піднімається гірка кисла слюна, все, значить, в тебе не може переварити саме цей житній хліб. З житнім хлібом обережно, бо я проводила тестування. Пророщене жито, якщо пити, ну, їсти, споживати по дві ложки щодня, можна почистити нирочки, можна розвести просто камінчики, які є в жовчному, і це природньо. Але довше не можна, бо будуть ставати м'якими кості. Ми можемо тоді... Тобто всьому є доза. Чому я кажу? Сезон. Ми знаємо, коли ми ростемо, нам треба одна їжа. І нам треба каша здоров'я. Коли ми стаємо в сезоні, коли ми дітородні, і нам треба і працювати, і дітей вирощувати, це інша їжа. І коли вже, я кажу, стан мудрості, це простіша, легша їжа. Чим простіша, тим легше і тим краще почувається твоє тіло. Ви знаєте, в мене одразу запитання, ось таке, ми вже говоримо про хліб, про те, як його підібрати. А ось, ну, якщо ми говоримо про молодий вік, ми там всі думаємо, дівчата, про весілля. Да. І чи робите ви короваї? Так. І ось тут момент. Коровай – це ж і чоловіча, і жіноча енергія. Що ви додаєте, що закладаєте? І взагалі, от як підібрати свій, щоб 100% він приніс щастя в родину? Уже четвертий рік без консультації я не печу короваї. Чому? Тому що... Або інтернет, спілкування, або тому, що мої короваї, от в минулому році було 71 коровай, і більше половина з них полетіла за кордон. О, і в Дубаї, так, і до Франції, і в Америку, і в Бразилію. Тому в мене міжнародні короваї, і більше замовляють за кордону, ніж тут в Україні знають. У мене без консультації неможливо, тому що що відбувається перед святковим короваєм? Чоловік пише права і обов'язки, і те, що він буде вкладати в свої традиції сім'ї, що він пропонує, куди запрошує дружину. Так. Дружина пише свої прохання до чоловіка і пише, які вона вкладає енергії, що вона хоче. І тоді вони пишуть конституцію своєї сім'ї. Відповідно до цього підбирає чоловік свої зерна, трави, сухофрукти, жінка підбирає свої. І в мене були такі моменти, коли ми пекли разом, то чоловік замішує своє тісто, жінка своє, і ви разом об'єднуєте. Клас. Тобто змішує два тіста? Да, два тіста. І тоді це вже єднання як вас, це як близькість, це як любов, це як сакральність тільки через тісто. І тоді, дивіться, що тісто? Воно вібрало вашу любов, поєднало, а потім вам віддається верх, або як іде вже. Ну, в короваї не було жодного, щоб верх повторявся, бо він показує твій світ, твій світ. Клас. І своїми прикрасами. А потім ви... Цим короваєм робите сакральне коло тих, кому довіряєте, кого впускаєте в свою родину, як друзів, як рідних. І я кажу, якщо ти є люди, які тебе напрягають, між собою зразу молоді домовляються, кому не дають свій коровай. А ми робимо шишки. На весілля завжди робили шишки, які розкривають шишкові однозалозу, не впливають ні на тебе, ні на родину, але святкують разом з вами. Свято, клас. Весілля. Клас. Тому така велика сила хліба, яку я відроджую традиції. І я їздила на приготування короваю на Полісся. Це було надзвичайне дійство, тому що нам спеціально ця жінка, яка нас вела, їй було 82 роки, як вона розказувала, що до тіста треба кликати діток. І дітки приходять з роду чоловіка першого, якщо все так. Правильно. Якщо не приходять рідки, то значить всихається рід. Жінка має відмолювати рід чоловіка. Віка, і це можна зробити через тісто. Ого. І це не тільки пісні про любов і радість. Зараз в мене є знайома в Івано-Франківську, яка переробила весільну пісню, яка була сумна. Угу. І от в нас є таке бажання разом з Аурелією започаткувати новий обряд коровайних традицій, де ми співаємо про щастя, де ми співаємо про любов і єднаємо зерно ваше, те, яке ви обрали. А я вже провідник.
я просто через руки перевожу оцю містерію тіста, яка викладається в красоту. А потім вас, так, вона розкривається. Те, що ви заклали, ви самі взяли. Все. Оксан, а скажіть, а є такі випадки, коли, наприклад, от подружні роблять коровай, а він якось чи не піднімається, чи щось йде не так? І перший знак того, що ну не доля вам бути разом. Шо? Чому я стала робити консультації? Чому я стала перед цим зустрічатися і дійсно чи чистий намір? Так. Тому що в мене було одне весілля, де треба було зробити фіктивний шлюб, щоб виїхати за кордон. Mm-hmm. І от це перший коровай, після якого я лежала хвора 2 доби, і я давала запрос, що зі мною, так, тому що неправдивий намір. І це mm-hmm. тісто проявило, а я перший коровай, він не вдався, став гливкий, я викинула. Я зробила на своєму життєвому ресурсі енергії їм коровай, але потім відповідь мені прийшла. І в мене були після того пари, коли приходили, і коровай тріснув, я кажу, ви розумієте, вам може не одружуватись, а побути і пожити, і спробувати. І вони кажуть, ні, ми будемо. І от це пара, з якою ми потім зустрічалися, в них 3 короваї. Перший він був глибкий, другий згорів. І по кулінарним програмам, якщо ми говоримо пекарську справу, що, наприклад, за дуже короткий термін коровай, який випікається 1,5-2 години, він не може за 30 хвилин згоріти так, що його треба викидати. Це, тобто, ті якісь речі, які пояснити ми не можемо. Ми це називаємо містикою, магією, але вона в мене є, ну, так, тісто згоріло. І коли вони прийшли, і ми робили 3-й коровай, він вдався, вони запросили мене до себе на весілля, я цей коровай роздавала. Це мило. І після того, зараз в них народилася дитинка, зараз народився. Вже це прекрасно. Так, тобто це, як знаєте, ладування простору. Ладування. Їм треба було просто навіть розібратися, бо в них були різні традиції в сім'ї. Ага. Тобто різна віра не давала можливість стати от під венець щастя, тому що треба було співналаштувати і знайти єдиного Бога в сім'ї. Так. Ну, скажімо так. Ви знаєте, я вкотре взагалі в захваті від наших українських традицій, тому що те, що, наприклад, раніше було і забулося, але яка в тому сила, яка от не сімейні психологи, знаєте, інколи можуть врятувати шлюб і допомогти знайти одне одного, а спільна праця, спільний хліб. Але ось у мене ще запитання, тут я бачу зернятка льону, ми про них теж не поговорили. Їх, на основі їх створюється тісто, чи вони все ж таки як вид оздоблення? Це понюхай. А це не льон? Понюхай. Секунду. Ой, це, слухайте, це не чебрець. Да, давай, ти можеш, я в тебе вірю. Я так, почекаю зараз. Слухайте, поки Ангеліна намагається вгадати, я, напевно, я вас не здивую зараз запитанням. Чи є якісь певні обряди, коли ти починаєш куштувати хліб? Там якісь наміри? Так. А які? Є обряд в мене, це вже стан, який я маю. Так. З 2007 року я працюю з зерном. Угу. І коли я робила першу закваску, ця закваска була на джерельній воді з Тернишорської лади від Косова. Ця закваска була від зерна, від сім'ї, яку я знаю, тобто борошно, людину, хто садив, хто збирав, я їх знаю. І це було з свічкою, це було з великим внутрішнім відкриттям, бо я казала, ця закваска буде жити, буде кормити мою родину і інші родини, які прийдуть до мене на майстер-класи. Вона, ця закваска, прожила 9 років. І тому в мене зараз стан, коли я готую, це вже все. Нема ні комп'ютера, ні телефону. Да, я запалюю свічку, да, є якісь процеси, які от сакральні, як природа народжує. Весну, літо, як природа народжує. Вона не робить це природньо, іноді тихо, іноді голосно, коли лопаються горіхи, по-різному. Кожен, хто доторкається до такого хліба, і ти можеш зараз його щастувати, вламати, я кажу, що коли бере чоловік хліб, він його благословляє своєю. Ага. Батько-творець, дух вогню, який спік хліб, це чоловіча енергія. Я ще вогняний знак зодіаку. Та ви що? Серйозно. Все співпало. Так, давайте повернемо. Давайте. Мама земля і мама вода. Мама земля, дана вода. Батько вогонь і син повітря. Отак єднаються стихії, і коли бере чоловік, ламає і каже, благословляю. А жінка каже, приймаю. І все. Все природньо. Тобто це жінка ритуал, приймає. Зараз спробувати. І якщо жінка прийме батька, який благословив, то будуть добрі діти. Ось так. Неочікувано. Все залежить від жінки. Прийми чи не прийми. Нас не навчили приймати.
Так, ось... і в нас це викривлене. Ось це один з продуктів, який укріпі. Ми вгадали. Ми коли кажемо за петрушка чи жіноча, а укроп, укріп, він чоловічий. Але якщо ми говоримо про хліб, то є нейтралізація саме всіх процесів брудіння і засвоюється завдяки саме цим зернам дуже гарно. Про льон хочу сказати, я льон зараз не використовую. 3 роки я вивчала алхімію їжі і біохімію продуктів. І льон має 60 градусів, максимальна температура впливу на льон. Не можна робити, заливати гарячою водою і робити льняну кашу, тому що ти закислюєш свій організм. Льон не можна пекти. Можна пекти насіння кунжуту, насіння соняшника, насіння гарбуза, насіння, яке є, ядро. Вони витримують температуру випічки, а льон закисляє організм. Клас. Тому якщо кожна жінка буде це знати, то в першу чергу вона буде знати, що з нею. Найцінніше, що я роблю через природню кухню і через свої майстер-класи, супровід, що ти можеш самоідентифікувати себе зі мною. Так, мене кружиться голова. А чому мене кружиться голова? Так. Ну, значить, я не дома. Але що я можу з'їсти, і що я маю випити, що мені магнію не вистачає чи чогось, коли ти свою їжу їсиш, ти точно вдома і можеш сказати, що з тобою, що зі мною зараз. Що зі мною? Мені добре, мені погано, мені радісно, я вільна. Да? Я вільна, я смачна. Я за те, щоб кожна жінка була вільна і щаслива, і смачна, і змогла прийняти свого чоловіка і в той же час насолоджуватися, творити. Бо тоді ти і співаєш, і в тебе вистачає часу на дітей, на проявлення. І ту справу, яку ти робиш, тебе завжди будуть горіти очі. Ой, мене, знаєте, в мене від моєї справи горять очі. Тому я знаю, що я бачу. Тут таке відбувається дійство взагалі. Я бачу, в мене від моєї справи завжди горять очі. І у вас це теж видно. І я 3 часа, коли встаю, і я кажу, тісто кличе. Так корова іноді печу в досвіда. Я вибачаюся, можна я скажу, що хліб кличе? Я вже сижу цілий ефір. Я тобі рекомендую перший ось цей. Він як святковий, як сьогоднішній ефір, знов як нове коло розширення. Тих, хто почує і прийде пробудити свою коди природи через хліб. Через приготування і частування. Так. Благословляйте. А це подумки чи... Подумки. Ну, можеш казати і так, словами. Ну, я в будь-якому випадку благословляю цей хліб. Дуже смачний мені здається. Спокій, Максим зараз куштує. А тако трошки вламай, що ж ти не вламав? Да, я боюся просто зробити некрасиво. Можна. Боже, це ж так чудово виглядає. Да, а тобі можна. Щоб ми побачили структуру. О, дуже важливо. Це дуже важливо показати. А тепер можемо частуватися, дівчата. І мені можна, так? Друзі, я сподіваюся, вам зараз буде видно. Ось, подивіться на структуру. Це який хліб? Це 2 зерна. Тут є спельта і тверда пшениця. І житня закваска. Просто в мене все на житній заквасці. Тут є чебрець і тут є коріандр. Одразу, наче бабусі вдома. Таке відчуття, так смачно. Ну він, от я виняла його з духовки 7:30. В 7:30. Але він ще теплий. Так. Дивіться, так. От запитання. Це все дуже смачно, мені все це дуже подобається. Я наче випічку робити вмію. Проте я не можу сказати, що, знаєте, я до того дуже здібна. Але в сучасному світі є дівчата, у яких от, ну, просто не лежить душа, або, ну, як ми кажемо, мама, зліпи сніжку з руками. І з чого розпочати все ж таки, щоб навчитися? Бо мені здається, зверху, наша така особливість цього. Саме в тому, що ми, українки, маємо вміти це робити. От з чого розпочати? Дивіться, я провожу такі майстер-класи, я провожу такі кола. От наступне коло, в якому ми будемо разом готувати і доторкатися до тіста, це буде 22 вересня. І це буде коло, в якому ми будемо пекти пироги. Тому що на день рівнодення пекли пироги, щоб кожен був в парі. Ті, хто в парі, роздається чоловікові і жінки пироги, і вибираються начинки солоні чи солодкі, якої енергії не вистачає. Якщо не вистачає рушійності, значить ми беремо солоні пироги. Якщо нам треба насолоди радості, то нам треба солодкі пироги. І якщо хтось без пари, то робилися парні пироги, і тому, хто один,
один давали два пирога, щоб прийшла пара. Клас. І на день рівнодення ще робили для дівчат, які хочуть вийти заміж або покликати, то бабця завжди робила круглі такі овальні калачі з квітками і роздавала всім чоловікам, щоб покликати, щоб прийшов твій, щоб твій почув, щоб на запах прийшов. І калачі – це овальна, це жінка, дівчина, яка ще не замужня. Круглий хліб для родини, ага. Квадратна булка хліба про чоловіка. Вау. Але так. Квадратну булку хліба краще дівчатам не їсти. Це? На що нам ця строгість? Нам гнучкість, м'якість, коректність. Тому я запрошую до кола, тому що коди передаються в роботі. Навчити, дивись, в інтернеті ж є куча всього, так. Але ти іноді заходиш до людини, яка це вміє робити, і це як... Ну, просто переливається в тебе та енергія. А в мене ці коди є, я ними живу багато років. А скажіть, будь ласка, дівчата, в мене просто є питання, я зараз їм і розумію, що я кайфую від цього хлібу. Мені цікаво, це можна на свій смак обирати прикраси? Чи є якась традиція також прикрашати? Дивіться, раніше в традицію вкладалося дубове листя, чоловіча енергія, калина, жіноча енергія. Колости – достаток. Якщо хотіли запросити діточок, то багато квіточок. На корова є багато квіточок, то ми кличемо діточок. І кожен раніше, які робили, якщо досліджуючи трипільську культуру, були сонце, коловрат, спіралі. Якщо людина помирала, це протів часової стрілки, і замішували, і спіраль протів часової стрілки. Сьогодні моє відчуття, що все, що як традиційно твоє, і тобі відгукується, ти береш. Так. А я працюю в потоці, і іноді є такі кроваї, що от просто якісь викладені в спіралі і якісь речі, які не можна охарактеризувати. Воно просто народилося? Воно просто народилося. У мене був один коровай повністю з дубового листя, його заказали в Італію. І коли в Італію приїхав цей коровай, він на свято закінчення школи, і цей коровай, а школа була, називалась «Дубове листя». І коли я робила в потоці, і я цей коровай відправила, мама плакала, яка каже, як ви знали? Кажу, ні, мені прийшло, що це має бути от дубове листя і оці жолуді. Це було дуже гарно, і я не розуміла, чому. Але це було як свято в школі, яке в школі їли цей коровай. Тому інтуїтивне бачення, коли я налаштовуюсь на людину, я проявляю твій внутрішній стан душі. Якщо в тебе є єднання з душею, то твоє тіло завжди буде сите. Бо ти з'їдеш свою їжу. На завершення, чи можна ми зараз коротко сказати, що не можна робити з хлібом? Ми знаємо, що не можна його викидати, а ще, можливо, коли не можна пекти, так зараз коротко дуже, щоб наші глядачі також знали це. Якщо, наприклад, зіпсувався хліб, то його не можна викидати в сміття, його можна розчинити в воді, і якщо є дерева, то віддати деревам, просто вилити. З другої сторони, просто розчинити і віддати пташкам, це більша благодать, або як я, якщо є гливкий хліб або тяжкий, таке буває. Після консультації, бо на консультаціях є зцілення хлібом, то ми відпускаємо на воду. Відпустити на воду – це на Дніпро, поїхали, відпустили і все. На сьогодні повернути бережливе ставлення – це не викидати хліб. Це ти викладаєш свою силу. Так, а ми свою силу викидати не будемо, ми будемо тільки берегти. Я вже чекаю, якщо чесно, коли буде реклама, щоб я доїла цей шматочок хлібу. Вам. Тому що він енергетично такий заряджений, і я 100% переконана, що він принесе сьогодні мені успіх. Дякуємо вам за ці народні традиції українські, які ви відроджуєте, доносите до людей. Приготовлено з любов'ю. Дякуємо. Ми вам дуже дякуємо за дуже і неймовірно смачний ранок. Ну, дуже. Друзі, перевірено на власному досвіді, хліб максимально смачний. Я вам і чесно... Це вас. О, так. Моя фігура, друзі, буде плакати. У нас... Сьогодні 16 вересня, і найоперативніший та найактуальніший матеріал зібрано на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Також рекомендую підписатися. Мене звати Ангеліна Таран, і ми дякуємо вам за те, що ви завжди разом з нами. Обіцяємо вам, що далі буде ще цікавіше, а чекаємо на ваші коментарі і вподобайки.